«17 година. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 11 січня 1414 день анексії Криму. Студія Іскандер Маметов. Розгляд так званої справи 26 лютого перенесли на тиждень. Підконтрольний Кремлю Сімферопольський райсуд таким чином навмисно затягує процес, кажуть правозахисники. У адвокатів-фігурантів цієї справи своя версія, яка знає Сабріна Асанова. Гаряча кава, душевні розмови, обійми. Під будівлею так званого Сімферопольського райсуду людно. Це свідчить про те, що тут розглядають чергову справу проти кримських татар. О 10:50 за Кримом призначене слухання у так званій справі 26 лютого. Дабы они не чувствовали себя одинокими, и показываем поддержку, что мы, крымские татары, мусульмане, и не только все единое исламское ума. Каждое утро, когда мы просыпаемся, смотря страницы соцсетей, были ли обыски, не были ли обыски, кого-то задержали, кого-то к чему-то принудили, кого-то похитили. И каждый из нас старается быть частичкой этого народу. Засідання не відбулося. Адвокат Едем Семедляєв каже, розгляд справи перенесли на тиждень через технічні проблеми в суді. Сегодняшнее заседание по 26 февраля не состоялось. Его отложили на 18 на час дня в связи с тем, что ходатайство об изменении обвинительного заключения не удалось вручить потерпевшим. Вручить почтальону, до кого-то еще не дошло просто. Поэтому отложили на 18 на час дня. Голова ЦВК Курултаю Заїр Смедля не пропускає жодного засідання суду у цій справі. Вважає, що окупанти навмисно затягують процес. Просто проходит время, идет тянучка. Все мы знаем, что этот судебный процесс незаконный, над незаконно арестованными людьми. Сегодня судьи не знают, под какую статью подвести, как бы их осудить, чтобы придать вид законности. Справа 26 лютого – одна з найрезонансніших серед сфабрикованих справ в окупованому Криму. Її порушили майже 3 роки тому. Окупанти в ній судять виключно кримських татар за участь та начебто організацію масових заворушень під час мітингу 26 лютого 2014 року. Тоді під стінами кримського парламенту відбулася акція прибічників анексії півострова та кримських татар. Вони відстоювали територіальну цілісність України. За даними окупантів, в результаті тисняви під час мітингу загинули 2 особи і майже 80 людей дістали поранень. Алі Асанову, Мустафі Дагерменджі, Ескендеру Кантемірову, Арсену Юнусову та Ескендеру Емірвалієву закидають участь у безладах під час мітингу. Асанов та Дагерменджі нині під домашнім арештом. До цього вони 2 роки просиділи за ґратами. Решта очікують вироку вдома. Їх взяли на поруки. Сабріна Асанова, «Заман», АТР. Узир Абдулаєв, фігурант іншої сфабрикованої в Криму справи, залишиться під вартою щонайменше на місяць. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму відхилив апеляцію на продовження арешту 5-го фігуранта Сімферопольської справи Хізбут Тахрір. У грудні інші 4 фігуранти цієї справи Емілю Джамаддєнов, Айдар Саладінов, Рустем Ісмаїлов та Теймур Абдулаєв намагалися оскаржити свій арешт. Утім, суд залишив так звану Сімферопольську п'ятірку Хізбут Тахрір під вартою до 11 лютого. Засідання традиційно відбувалося в закритому режимі. За даними координаторів правозахисного об'єднання «Кримська солідарність», інтереси обвинуваченого сьогодні представляв російський державний адвокат. Докази про незаконний призов мешканців Криму до лав російської армії збирає нині прокуратура Автономної Республіки Крим. За 3 роки анексії до Збройних сил окупанти призвали понад 10 тисяч мешканців півострова. Ці дані Кримської правозахисної групи, примус українських громадян служити, також судові позови за відмову проходження служби – це міжнародний військовий злочин, запевняють у прокуратурі. Та наполягають, відомості про це передаватимуть до Міжнародного кримінального суду. Держава-окупант не має права примушувати людей на окупованій території служити в її збройних силах. У прокуратурі Криму просять їх сповіщати про подібні факти. Прокуратурою збираються докази вчинення окупаційною владою
злочинів за фактами призову незаконного до лав Російської Федерації громадян України, які проживають на території півострова Крим, надіслання їм відповідних повісток. Оперативним шляхом нами наразі здобуто ряд таких повісток. Проводяться допити свідків. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. У разі смерті особи при цьому злочині від 12 до довічного ув'язнення. Приманка Кримом. Держдума Росії планує спростити надання громадянства тим кримчанам, які покинули півострів до окупації. Про це заявив так званий член комітету з міжнародних справ від окупованого Криму Сергій Цеков. За його словами, нове рішення значно полегшить отримання російського паспорту українцям з колишньою кримською пропискою. Для цього бажаючим навіть скасували обов'язковий тепер іспит з російської мови. Крім цього, кремлівська влада планує скасувати трудові патенти для вихідців з Донбасу, аби в Росії люди із окупованих територій почували себе як вдома і працювали на загальних умовах. Росія полює на мусульман не тільки в окупованому Криму. Чеченські силовики затримали керівника тамтешнього представництва правозахисного центру «Меморіал» Оюба Тітієва. Нібито в його машині виявили пакет з марихуаною. Сам затриманий заперечує провину. Його колеги теж не вірять в обвинувачення правозахисника. Заступник голови всеукраїнської організації «Меморіал» Юрій Баланюк затримання правозахисника називає сплановим тиском влади на правозахисний рух. Швидше за все, що за класичним сценарієм його звинуватять не через його позицію чи правозахисну діяльність, а його звинуватять за те, що в нього знайшли набої, чи зброю, чи наркотики. Не виключено і таке. Імперський смак до колонізації, він ненавидить правозахисну діяльність, він ненавидить людей, які мають свою власну думку. Росія не направлятиме свою делегацію на січневу сесію парламентської асамблеї Ради Європи. Причина – до регламенту асамблеї не внесли поправки про захист прав національних делегацій від дискримінації. Про це заявив віце-спікер Держдуми Росії Петр Толстой. Умовою повернення Росії він назвав відповідні зміни в регламенті. Росіяни хочуть досягти скасування санкцій проти національних делегацій, переконаний голова делегації України в ПАРЄ Володимир Ар'єв. У своєму Фейсбук він назвав прихильників повернення Росії до асамблеї циніками. Це все одно, що не засуджувати злочинця, а змінити свої закони, аби злочинець таким не вважався, написав Ар'єв. Як відомо, російську делегацію позбавили права голосу в ПАРЄ у квітні 2014-го через анексію Криму та конфлікт на Донбасі. У Туреччині поліція заарештувала чоловіка, який зіграв ключову роль в організації вбивства російського посла Андрія Карлова. Поліціянти поки не називають імені чоловіка, наводять лише ініціали – ВКА. Відомо, що його раніше ув'язнювали за членство в організації ісламського проповідника Фетхуллаха Гюлена. Як відомо, напад на посла Росії в Анкарі стався у грудні 2016-го під час його виступу на відкритті виставки нападника. Тоді застрелили поліцейські. Ткана Україна. Майстрині з різних регіонів ткатимуть частини української мапи. Вона включатиме і Крим. Його зголосилася ткати килимарка Валентина Добровольська на Кіровоградщині. Адже переконана, Крим – це Україна. До справи майстриня долучили і військових, які лікуються у місцевому шпиталі. Покласти перший рядок на ткану мапу Криму визвався спецпризначенець Євген. В госпіталі хлопець перебуває на плановому лікуванні після поранення річної давнини. Нижня зона вот этого. Щоб забезпечити лікування через обласну лікарню. І от все. Бачиш, що не сложно. Да. Килимарка Валентина Добровольська зізнається, навчити новачка найпростішим елементам ткацтва знадобилися кілька хвилин. Немає значення, якого краю орнамент. Зокрема, кримські візерунки від центральноукраїнських відрізняються переважно кольоровою гамою. Вы уже видите, здесь больше желтого, красного, потому что там солнца много. Это море, это свет, и поэтому они постоянно играет цветовая гамма. Ідея ткати мапу Криму у госпіталі для військових належить пані Валентині. Керівник лікарні таку ініціативу підтримав. Каже, такі заходи неоцінені для психологічної реабілітації військових. Сьогодні зранку ми зустрічаємося з хлопцями, які лікуються, учасниками. Ми обговорюємо всі проблеми, в тому числі. Я сьогодні анонсував, що така от ситуація. То
люди мотивовані, вони мені завірили, що Крим ми все одно повернемо. Ну, почнемо з карти, а потім дійдемо і до моря. За допомогою військових, що наразі лікуються в госпіталі, майстриня сподівається завершити роботу над килимовою мапою Криму за місяць. Ріана Алієва, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарською» з Мавілієм Мухтаровим. Менш ніж за годину. А просто зараз ефір продовжить програма «Бугунь» із Олегом Борисовим. Будьте з нами.